Голубці. Чим любите їсти голубці? З кетчупом. А ти ще? З рисом. З рисом. Ясно. Ви ще слухаєте, ви не стомилися за багато інформації? Давайте ще така розминочка. По буквам скажіть слово «далеко». Д-А-Л-Е-К-О. Що корова п'є? Бідні без молока і сметани. Люди воду п'ють. Шкода мені вас. Вредні корови. А як вони зразу з відра п'ють? Тільки подоїв і зразу віддав корову. Знову випила молоко. Сметану теж робите для корови? Ні? Так що корова п'є? Воду. Воду! Молодець, поплескайте! І у нас знає, що корова п'є. Так що, потрібно бути уважними чи ні? Потрібно, бачите, отаке життя. Потрібно, як священник каже, будьмо уважні. От потрібно бути завжди уважним, слухати, не спішити. Знаєте, 7 разів відміряти, щоб 1 раз відрізати. Отак треба в житті. Все, пісню співаємо, не переживайте, все нормально, вже не буде там нічого, все. Потім будьте уважні. Друг завжди з тобою, серцем і літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не довгий світ, у тебе немає настрою, і ти знову сумний. Хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій, під назвою життя. Здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг це той, хто від депресії позбавить. У важку хвилину посміхнутись заставить. Твій друг це той, хто назад не здає. Коли у тебе проблеми є, твій друг це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг це той, хто прощати вміє. Твій друг це той, кому ти довіряєш. І спільні інтереси на двох розділяєш. Разом друг завжди. Ви самі серцем і душою. Я вас не чую. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Ще раз. Друг завжди з тобою. Це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба квітка, що землі простає, а чесність як подальше її підливає. Якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, діло на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у приході стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно за діями своїми слідкувати. Щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас разом приспів співати. Давайте не будемо спати, а ми самі дівчата. Друг завжди. Дівчата! Не згадай. Друг завжди з тобою, серцем і душою, і зимою. Завжди з тобою, друг тобі не
добрий рух. Пане, ми рай, добрий світ, друг. Разом, друг, завжди. З тобою серцем і душою. Літом і зимою, друг завжди з тобою, друг тобі, друг тобі, дружба не вмирає, поки світ дужає. Молодці, поплескайте собі. А ну швиденько всі підніміть вказівний палець вверх, швиденько всі підняли, швидше. Вказівний палець вверх, ось так вказівний. Казівний палець, я сказав. А чому ви всі так зробили? Бо я показав, так? Бачите, знову повторяєте за старшими. Уважними, уважними, будьмо уважними. Ми закінчимо на тому, що ті друзі, які колись мене сміли,